Шестирічна Варвара цього року йде до першого класу. Мати дівчини Вікторія сподівається, що школа працюватиме офлайн. Готова, але не дуже хоче. Раз в день я її точно заставляю там написати. Це от єдине, що вона от читати. Ну не хоче, вона знає букви, але не хоче, і все. Письмо обводити, будь ласка, рисувати, вирізати. Хотілося б, щоб все-таки убежище наше прийняли в школі к відкритю, тому що діткам таким треба парти. Познайомила з майбутніми першокласниками вчителька фізичної культури Анастасія. Зустріч відбувалась в онлайн-форматі. Проводили з ними фізкульт-хвилинки, які їм дуже подобалися. Фізкульт-хвилинка з псом-патроном. Виконували дуже цікаві рухи, їм дуже сподобалось. Потім так само у них були ігри. Улюблена вправа дітей – ножиці, говорить Анастасія. Вони ножки ставлять наріз на ручки перед собою, лікті рівні і виконують ножиці. Ось така, наприклад, і найбільше запам'ятовується вправа. За словами директорки школи Анжели Піляєвої, станом на 10 серпня в її школі зареєстровано 35 заяв на вступ до першого класу. Зараз у нас ще є заяви батьків, поки що батьки свідоцтва про народження ксерокопії не надали, тому ми говоримо така кількість. Ну, я думаю, що ми наберемо не менше 60 чоловік. Дуже багато з Херсонської області, вчора два чоловіки до нас прийшли з Херсона і з Чаплинки. З Херсонської області в основному у нас от процентів 30 у нас. Це внутрішнє переміщені особи. Це знімали, знаєте, що у вас педагоги? Всі ці діти зараховані до закладів в нашій області, включаючи, що більше 400 у нас внутрішньо переміщених осіб, які так само підуть до перших класів. Місця в закладах є, тому батьки можуть обирати той заклад, які їм до вподоби. І якщо там є місця, то однозначно дитина буде прийнята. Якщо ні, значить заклад, який знаходиться поруч або за територіальним принципом. По підручникам на цей рік так само заключені договори. Інститут модернізації повинен буде вже наступного тижня завести нам до області підручники саме для першачків. Станом на 10 серпня, за словами Алли Веліховської, вирішується питання, у якому форматі онлайн або офлайн працюватимуть школи 1 вересня. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.